Ні. Ні? Газета «Наша версія» – газета головного управління МВС. Цікаво. То ви представник МВС? Ні, я спеціальний кореспондент газети. Ну, сідає? Так, будь ласка. Бачите, яка в нас увага преси до нашої справи. Судове засідання оголошується відкритим, розглядається скарга представника за довіреністю власника Анатолія Григоровича, який діє в інтересах товариства за межею відповідальністю СЕА «Електроніка» на постанову СВФР для Київському районі голови ДФС України у місті Києві 12.06.17 року про закриття кримінального провадження номер зазначено. Судове засідання з'явилося з боку заявника. Власник Анатолій Григорович. Представник заявника, власник Анатолій Григорович. Ви у нас дієте на підставі чого? Будь ласка, подайте документи. Так, справді. Представник діє на підставі доручення. Суд перевіряє повноваження. Я перевіряв. Матеріала справи міститься ксерокопія довіреності. Вам, будь ласка, не дайте сюди оригінал, оскільки повноваження мають перевірятися на підставі оригіналу, а не відповідно ксерокопії. Тут перевіряє повноваження представника заявника на підставі довіреності номер 2, яка веде на 1 січня 2017 року від імені товариства за межею відповідальності «СЕА Електроніка» на ім'я власника Анатолія Григоровича. Довіреність видана без права передоручення набирає чинності з 1 січня 2017 року на строк до 31 грудня 2017 року. Тобто видана на 1 рік. Особа встановлюється на підставі паспорту серія МА-59-22-96. Будь ласка, ваше доручення. Власник Анатолій Григорович. Полина Григорович. 10 серпня 1968 року. Де працюєте? Я засновник товариства з обраною відповідальністю «Фаворіт Вену». Мешкаєте за якою адресою? Зарічна, 137, Сумська область, 135. Це приватний будинок, так? Да. Контактний телефон, зазначте, будь ласка. 066-226-5162. Висядьте, будь ласка. Також судове засідання з'явився представник органу досудового розслідування. Особа встановлюється на підставі службового посвідчення серія КВН-8-75-07. Будь ласка, ваше доручення. Євгенія Лосікнеєрівна. Де працюєте, які? Слідчий слідчого відділу фінансових розслідувань ДФІ у Будівському районі ГДФС у місті Києві. Старший лейтенант підполковник. Мешкаєте за якою адресою? Фактично проживаю в проспект Ватутіна, 80. Можливо, зазначити службову адресу? Вулиця Вовоська, 52. Діє посвідчення продовжено до 31.12.2017 року. Контактний телефон, зазначити? 098-97-29-66. Присядьте, будь ласка. Справа розглядається сюди. У вас це, якщо не просто, прокатується, що з'ясується право і буде складу суду. Будь ласка, заявник є від воду суду? Немає. Немає. Представник суб'єкта оскарження є від воду суду? Немає. Вам роз'яснюється ваші процесуальні права, особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, знайомитися, знати допис документів, долучених до матеріалів справи, заявляти клопотання від воду, подавати докази. Сторони користуються рівними процесуальними правами, кожен із сторін зобов'язаний до питання судом, підстави своїх вимог та заперечень з посиланням на відповідні докази. Обставини відповідно визнані, доказані не підлягають. Кожна із сторін відповідно зобов'язана довести перед судом підстави, як я вже зазначив, своїх вимог та заперечень, маєте право відповідно подавати докази знову законом порядку. Крім того, користуєтесь іншими процесуальними правами, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом України. Зрозумілі права? Так. Зрозумілі. Будь ласка, представник суб'єкта оскарження. Зрозумілі права? Зрозумілі. Чи є у сторони заявника клопотання до початку розгляду скарги судді? Немає. Коли відповідаєте суду, судом роз'яснює, необхідно вставати. Будь ласка, я вам повторно задаю запитання, чи є у вас питання до початку розгляду справи? Так. Я хотів би залучити цю. З
Що це за диск? Це диски, значить, я за мої заяви державного виконавця Подільського відділу ТВС витребував з податкової служби податкову звітність товариства ПРАТ «Тістопас», яке є фігурантом моєї заяви, стосовно керівництва якої я подала заяву про злочин. І тут містяться саме основні дані злочинної діяльності. Я наразі, як слідчий суддя, на стадії розгляду скарги про скасування постанови про закриття кримінального провадження, не вирішую кримінальну справу по суті. Я зараз перевіряю лише достатність наразі з боку органу досудового розслідування слідчих дій щодо закриття кримінального провадження і незаконність. Ваша честь, це доказ тих аргументів, які були мною викладені письмово в письмовій заяві порядки 214 про злочин, який слідчий мав би був би перевірити, але не перевірити. Під час так званого збору. Що там конкретно зазначено? Там податкова звітність цього підприємства. І я, коли мені дасте слово, я більш детальніше розкажу, що там те, що послужило. Ну ви зможете забезпечити наразі суду огляд в даному суді? Ну, у мене тільки планшет, він позбавлений можливості. Так, я туди тільки планшет. Я на планшеті не мав. Ну, а яким чином ми зараз наразі зможемо перевірити, що зображено на цьому диску? Ну, я є можливості судді. Ну, в даному випадку технічної можливості такої немає. Ну, нема, так нема. То ви відмовляєтесь від цього? Та ні, я хотів би, щоб воно було залучене до справи. Мало де як піти. Може на апеляцію піти, може там буде, можна буде все роздати. Будь ласка, ваша думка суб'єкту скарги щодо заявленого питання. Ваша честь, якщо критична ситуація склалася в заяві, з вами все висвітлено повністю відносно податкової звітності товариства «Тістопас». Я можу зачитати його, якщо буде цьому необхідність, для судді, і він дізнається ту інформацію, яка зазначена на диску. Я не викладав усе, виключно в заяві, бо це зробити неможливо. Угу. Диск, він має дуже велику ємкість, там дуже багато інформації. І викласти її на папері просто неможливо. Це було дуже катові. Ваше честь, можна запитання поки задати по податковій звітності? Так, будь ласка. До вас, почекайте, перш ніж ми вирішимо це питання, до вас подавався цей диск? Ні, не подавався, ваше честь. А чому не подавався? Чому ви не подавали? Я подавав. Я тільки не знаю, чому немає його слідчого, а я залучав. У вас є докази, які слідчого ви провели? Зараз я пошукаю. Зараз я покажу. Напевно, очевидно, повинен бути в якості додатку до заяви про вчинення кримінального правопорушення. У вас є заява? Відкрийте, перевірте, будь ласка. Що ви зазначаєте про те, що ви надавали? На жаль, я з собою не взяв цього. Ваша честь, у мене є заява і додатки до неї вказані. Вказано в додатках тільки матеріали на 13 аркушах, що слугували підставою внесення до мене мною відомості до ЄРДР. Можу надати для вас. Я зараз перевірю, що є в мене в матеріалах даної справи. Так. За копію пишу. Додаток номер 1А. Заява оформлена в порядку 214 статті Кодексу Кримінального процесуального кодексу України. Саме, наскільки я розумію, вона є заявою про вчинення кримінального правопорушення. Правильно? Тому що я подавав кілька заяв.
І я подав в Службу безпеки України безпосередньо на Володимирську 15 цього питання. Чекайте, одну хвилинку, шановний. Ми зараз розглядаємо виключно ті додатки, які ви подали до матеріалів даної скарги. Так. В матеріалах даної скарги мова не йде про кілька заяв. Мова йде виключно про одну заяву. Ось наразі вами було долучено особисто додаток номер 1А першому заступнику голови Державної служби фіскальної служби України Білану С.В. Місто Київ, Львівська площа 8. Від представника Власенка Анатолія Григоровича в інтересах ТОВ «Електротехніка» це «Електротехніка». До цієї заяви ви долучали вказаний диск? Ні. Чому? У мене тоді не було цих даних. Крім того, після того були мною направлені заяви до Служби безпеки України. І... Я зараз вас не запитую відносно Служби безпеки України. Ми зараз вирішимо виключно питання в межах поданих вами доказів і в межах заявлених вимог і викладених обставин, які містяться у вашій скарзі, яка надійшла до суду 27.07.2017 року. Я про це кажу. І все. Я про це кажу. Тому ми зараз з'ясовуємо, чи був наразі цей диск на розгляді у слідчого, і чи перевірялися обставини, які зазначені на цьому диску, які докази, які зафіксовані на цьому диску, слідчим. В даному судовому засіданні з'ясувалося про те, що слідчим не було наразі досліджено цей диск, так? І до цієї заяви не було, як ви самі визнали, цей диск долучений. Відтак, суд, розглянувши ваше клопотання, ухвалив відмовити в долученні до матеріалів даної справи вказаного компакт-диску з огляду на те, що під час звернення до слідчого органу з заявою про вчинення кримінального правопорушення вказаний диск не було долучено до заяви про вчинення кримінального правопорушення, і відтак слідчий не мав об'єктивної можливості перевірити обставини, докази, які містяться на вказаному диску. Чи є у вас ще клопотання? Є. Справа в тому, що аргумент невірний. Я звертався не тільки до податкової міліції, я звертався ще до Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. І ці заяви, там долучалися електронні сії, вони були скеровані за належністю до Державної фіскальної служби. І ці заяви повинні бути в отій папці всі залучені, всі один до одного. І там я залучав флешку. Що ви залучали? Флешку? Так. Я зараз перевіряю ваші додатки. Наразі в ваших додатках зазначено. Додаток номер 1А. Першому заступнику голови Державної фіскальної служби Біла. Ваша честь, це може бути з'ясоване, коли суд буде перевіряти матеріали скарги. Ми зараз з'ясуємо це питання щодо вашого клопотання. Це одна ваша заява. Інша, далі додаток номер 2, витяг з кримінального провадження. Додаток номер 3, оскільки у нас ведеться ще відеофіксація, тому відповідно необхідно з'ясувати об'єктивно всі обставини даного додання. Додаток номер 3, клопотання. Підкреслюю, не заява про вчинення кримінального правопорушення керівнику слідчого відділу фінансових розслідувань ДПІ у Подільському районі в порядку статті 221, список номер 553, конверт, додаток номер 4, далі додаток номер 5, представнику лист Головного управління ДФС у місті Києві, Державної додаткової інспекції в Подільському районі ДФС у місті Києві, представнику це електроніка Власенку, відповідь. Далі так само, додаток номер 6, лист Головного управління ДФС у місті Києві, Державної податкової інспекції в Подільському районі, представнику це Власенку, лист. Далі додаток номер 7, конверт. Додаток номер 8, постанова про закриття кримінального провадження. Суд вас інформує, як заявника, про те, що будь-яких інших заяв до будь-яких інших правоохоронних органів, в тому числі тих, які ви називаєте, СБУ, чи будь-яких інших, знову таки підкреслюю, до вашої заяви не додано, а відтак суд не має можливості об'єктивно перевірити ваші доводи. Тому в вашому клопотанні було долучені вказаного диска відмовлено. Зрозуміло? Зрозуміло. Зрозуміло.
Ще є у вас клопотання? Нема. Немає клопотань. Присядьте, будь ласка. Представник органу досудового розслідування. У вас є клопотання? Ні, ваше. Немає клопотань. Суд переходить до розгляду скарги по суті. Оголошується зміст скарги. Значить, власник Анатолій Григорович, який діє в інтересах товариства з обмеженою відповідальністю УСЕ «Електроніка», просив суд скасувати постанову слідчого СВ ФР ДПІ в Рудівському районі ГУ ДФС України міста Києві 12.06.2017 року про закриття кримінального провадження. Номер кримінального провадження зазначено 32.01.71.00.7600.9. Будь ласка, Анатолій Григорович, ви підтримуєте скаргу? Повному обсязі. Представник органу досудового розслідування. Ви знаєте скаргу? Заперечуєте проти задоволення скарги? Заперечую. Заперечуєте. Присядьте, будь ласка, Анатолій Григорович, ваші пояснення за скаргу. В відділі Державної виконавчої служби Подільського відділу ДВС знаходиться судовий наказ про стягнення сту з практики Стопас на користь підприємства, якого представляє певні суми боргу. І справа в тому, що цей наказ судовий не виконувався, і я задався метою з'ясувати причини чого невиконання. Я знайомився з матеріалами справи, написав заяву, що державний виконавець витребував з фіскальної служби оцю інформацію. Це вся податкова звітність цього підприємства. Коли ця інформація була витребана відкрита, то ми з державним виконавцем дуже здивувалися. Значить, тут міститься звіт про те, що звітність 1ДФ вказує, що з моменту реєстрації підприємства на ньому працював всього один найманий робітник, директор. Засновником цього підприємства є громадянин Москвич, уроженець міста Москва, Росія, Буряк, Дмитро. Значить, і будь-яких основних засобів, на яких можна було б спрямувати виконання судового рішення, на цьому підприємстві немає. Баланс нульовий. Будь-якого орендованого обладнання немає. Проте, як тут вказано в цій звітності, тільки за 2015 рік цей один директор якимсь чином умудрився витратити 76 мільйонів гривень. 52 з яких це був чистий збиток. Тоді ми з державним виконавцем поїхали на офіс цього підприємства, щоб описати майно. Оце фото офісу, ви долучили, де знаходиться це підприємство. На доказ того, що це саме ця адреса, ми сфотографували ось ворота. Тут трошки написано темно, написано «Мінська 16». Виходимо до уча. Тільки фото будівлі, де воно знаходиться, це ворота. Угу. Це можна долучити? Так, да, будь ласка. Там погано, але написано, видно, що «Мінська 16». От. Після цього нема заперечень про долучення. Суд ухвалив до питання задовольнити, долучити до матеріалу справи відповідну фотографію з місця виїзду заявника. Будь ласка. Після цього я звернувся з відповідною заявою про злочин у порядку статті 214 до правоохоронних органів. Першим це була прокуратура, міліція, Служба безпеки України. Але від них я отримав відповіді, що всі мої заяви були скеровані за належністю до фіскальної служби. Так як я не отримав від фіскальної служби жодного повідомлення про те, де, який порядок, яке прийнято рішення за моїми заявами, які ж результати перевірки, чи були вони внесені в ЄРДР, я тоді безпосередньо звернувся з заявою до заступника голови фіскальної служби. Але моя заява також залишилася без уваги, без відповіді, нікому це не цікаво, нікому не інтересно. Тоді я пішов в суд. І уже ухвалою Шевченківського суду від 1 листопада 2016 року суд виніс, зобов'язав Державну фіскальну службу, відповідальну особу, внести цю заяву, мою заяву про злочин, до єдиного реєстру, спочати досудове слідство. Я після того, як суд виніс рішення, ще 3 місяці бився над тим, щоб ця ухвала була виконана. Тому я вже тоді не строю ілюзій стосовно того, що мене чекає, коли це
ході до суду ви слідство. Як мені приходити на це протолкувати кашти і аргументи. Коли я отримав копію витягу з ЄРДР, я вперто чекав, що мене хтось зі мною зв'яжеться. Я повідомив всі свої зв'язки, засоби зв'язку, телефони про те, що хтось має слідчих, чи може процесуальний керівник, як це було по інших кримінальних провадженнях, викличе, захоче допитати, щоб я залучив якісь докази документальні, розповів все, що мені відомо. Я, крім того, назбиралося ще цілу папку додаткових доказів. Це готувався до допиту слідчого. Я тут все понаготовував. Всю інформацію, яку можна тільки було зібрати. Оказується, за цією адресою, Ілінська 16, зареєстровано не тільки брат Тістопас, а ще одне підприємство, яке є його засновником, одним із його засновників. Але я так і не дочекався ніякого виклику. Тоді я звернувся до органу судового з клопотанням в порядку 221, якому просив я ознайомити мене з матеріалами кримінального провадження. Але замість ознайомлення, я ознайомлений не був, мені цьому було не предоставлено доступу для ознайомлення, хоча і після його закриття це не позбавляє можливості мене ознайомитись. Я отримав повідомлення про те, що кримінальне провадження закрите. В конверті, крім повідомлення, ще була супровідна про те, що на мою адресу направляється копія постанови про закриття провадження, однак самої постанови не було. Конверт був простий, не рекомендований. Я його приклав копію туди. Через кілька днів приходить ще один конверт. В ньому міститься вже сама постанова без будь-яких супровідників. Я звернувся до суду, тому що вважаю, що такі дії слідчі є незаконними. Це не досудове слідство. Слідчим не виконані в повній обсязі вимоги частини 2 статті 9 КПК України. Не виконані інші вимоги процесуального закону щодо повноти, об'єктивності, неупередженості досудового слідства. Не виконані з ним принципи засади кримінального судочинства. Тому прошу цю постанову скасувати, направити справу щоб на проведення подальшого додаткового слідства, тому що мене дивує. А якщо я так робитиму, як громадянин буряк, мені теж нічого не буде? Ну, звідки я знаю? Це ви в мене питаєте? У мене все ваше чи. Будь ласка, представник органу досудового слідства. Ваша честь. В адресу СФР до Підільського району ГДФС в Києві була надіслана ухвала Шевченківського району суду міста Києва, та й відзначилася представником, власником, про на скаргу працівника ДФС на бездіяльність, чим зобов'язали слідчого Підільського району внести матеріали досудового розслідування до ЄРДР. Мною було отримано це 12 січня, в цей же день я внесла всі матеріали в ЄРДР. В додатках, які прийшли до мене з головного слідчого управління ДФС України, було зазначено тільки 15 аркушів щодо диску, там він був відсутній. Після того також до мене надійшли матеріали СБУ за належністю. Ми приєднали ці матеріали, і в матеріалах вказується тільки 6 аркушів, які вони відправили. В додатках це зазначається, вони прошиті, і я їх не розшивала. Добре, що не розшивала в матеріалах, вони зшиті, тобто ви можете побачити, що в матеріалах СБУ також немає цього диску. Після того, як я внесла матеріали до єдиного досудового розслідування, мною було викликано директора Тістопас Нестерука Юрія Андрійовича з метою встановлення всіх фактів, висвітлених в заяві власника Анатолія Григоровича. Останній прибув на допит, допитала його з приводу здійснення ним господарської діяльності на товаристві. Внесена мною була стаття 205 Кримінального кодексу України, це фіктивне підприємство. Під час допиту як свідка мною було висвітлені питання, які спростовують або підтверджують факт створення придбання фіктивного підприємства з метою прикриття незаконної діяльності. Під час допиту останній показав, що дійсно він є директором вказаного товариства, ним здійснюється господарська діяльність. Товариство дійсно не звітує, у них зараз роботи
не ведуться активно у зв'язку з тим, що відповідно до того, як сказав Анатолій Григорович, між ними, між ТОВСТа електротехніка і тістопас, здійснюється господарський процес, відповідно до якого накладені арешти на рахунки тістопас, заморозено будь-які їхні ресурси для здійснення господарської діяльності. Крім того, надійшло пояснення директора тістопас щодо обставин висвітлених в заяві. По-перше, 72 мільйони, ви сказали, да, протрачено цією особою. Можу це спростувати, тому що цим питанням також задалося до органу з того розслідування. В товариства було отримано кредит. Кредит вони не могли погасити у зв'язку з тим, що рахунки арештовані. Відповідно до норм податкового законодавства, юридична особа, яка повинна заплатити кредит в банку, не може здійснити свої обов'язки перед банком. Цю суму боргу він включає в валові витрати під час подання податкової звітності підприємством. І тому це не витрати його на будь-які інші моменти там, для життя чи для якогось розважальних моментів, це суто кредит, який вони не могли сплатити, і ця сума відноситься до витрат підприємства. Це по-перше. По-друге, відповідно адреса вашої, значить, під час допиту директор повідомив, що фактично здійснюється господарська діяльність на Столичному шосе 103. Причому надав копію договору оренди нежитлового приміщення, які також долучені до матеріалів кримінального провадження. Юридична адреса у них Єлінське 8. Останній повідомив, що на Єлінській 8 вони майже не перебувають. А на Столичному шосе вони, в принципі, здійснюють господарську діяльність. Так як вона у них зараз майже не ведеться, то в офісі, відповідно, вони з'являються рідко. Також Анатолій Григорович говорить про об'єктивність мого дослідження всіх обставин, що я не висвітлила в матеріалах повністю те, що мала. Якщо ви таке усвідомлені в кримінальному процесі, ви повинні знати, що стаття 221, на яку ви ссилаєтеся під час ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, які ви до мене направляли вже в дві заяви, матеріали слідчого надаються для ознайомлення під час досудового розслідування. І відмовити я вам цього не маю. Так як досудове розслідування завершено, я не маю права, я не можу зловживати своїм службовим становищем або переходити свої повноваження і надати вам матеріали для ознайомлення, тому що досудове розслідування припинено, про що вас було повідомлено простою кореспонденцією та дійсно проста кореспонденція, тому що рекомендованим листом на зарплату 3200 я не можу відправляти кожному заявнику цінним рекомендованим або заказним листом повідомленням. 12.06 я закрила, 13.06 я відправила повідомлення заявнику, після чого 19.06 прийшла заява про ознайомлення з матеріалами. В цей же самий день я повідомила повторно, що я закрила і надати матеріали не можу. Після чого знову прийшла заява, що він отримав тільки супровідний лист, постанови немає. Надати постанову. І я вам в понеділок чи в минулої п'ятниці відправила знову лист про те, що закрила, і знову постанову про закриття. Ваша честь, я вважаю, що в моїх діях, як слідчого, не висвітлені будь-які обставини і не встановлені щодо прийняття мною поспішного рішення процесуального, оскільки 205 стаття, її санкцію, диспозицію я описала суб'єктивно-об'єктивну сторону, яка відсутня в діях директора тістопас. Крім того, матеріали, які знайшли з СБУ, висвітлені в них кримінальне правопорушення статті 212 Кримінального кодексу України. 212 стаття – це ухилення сплати податків умисно. Правильно? Мною було направлено лист до ГУ ДФС у місті Києві з метою отримання інформації щодо заборгованості тістопас перед бюджетом України, чи висить у них по особовому рахунку будь-які заборгованості. Отримана відповідь, яка також в матеріалах кримінального провадження наявна, що товариством відповідна будь-яка заборгованість. Тобто перевірки не проводилися, податкові повідомлення рішення не виносилися, що є підставою вважати не до нарахування відповідних сум коштів до державного бюджету України. Тобто суб'єктивна об'єктивна сторона 212 також спростовується. 205
також спростовується, тому що директор є директором, надав відповідні накази. Я як слідчий поспілкувалася з ним і можу розрізнити, чи це підставна особа, чи це дійсно директор. Якщо, ваша честь, у вас, Анатолій Горович, є між ними якісь неполадки у вигляді зобов'язань, штрафів, і ви судитеся з ним в господарському суді, будь ласка, не потрібно руками слідчих вирішувати між вами виникше питання. Це все, ваша честь. Надайте сюди, будь ласка, матеріал для мене. Тому що це все одно буде питання. На цій стадії не передбачено задавання запитань учасникам судового процесу. Суд переходить до дослідження письмових доказів. Матеріали справи, арку справи. В скарбі міститься додаток номер 1, копія. Ухвали Шевченківського районного суду міста Києва. Додаток 1А, копія заяви порядку 214. Із відповідною фотографією, копією. Додаток номер 2, витяг з єдиного реєстру. Арпусного справа. Додаток номер 3. Клопотання. Порядку 21. Додаток номер 4. Це копія поштового конверту. Додаток номер 5. Копія листа. Представнику Власенку, додаток номер 6, копія відповіді. Представнику Власенку, додаток номер 7, копія поштового конверту, додаток номер 8, копія постанови про закриття кримінального провадження. Знову додаток номер 8, копія довіреності. Номер 32017-1307-5009. Слідчо, у вас на титульній сторінці невірно зазначений номер. Я добавлю номер. Ви знаєте? Ні, я просто поняла по вашому вигляду. Ваша честь, що не додавали на рік. Я... Будь ласка. Добре, обов'язково. Міститься витяг з кримінального провадження, повідомлений про початок досудового розслідування. Лист ОФС у місті Києві, супровідний. Із додатками. Лист ВФС у місті Києві. Із додатками на 16 аркушах. В тому числі ухвала, якою задоволено скаргу 1 листопада 2016 року Шевченківського районного суду міста Києва і зобов'язано слідчого внести відомості до ЄРДР. Арку справи, точніше, так само матеріал кримінального провадження, місяця арку справи 13-14, вона направлена заява сама, порядку 214. Також знову фото таблиці. А додатку, є там заяві електронні носії? Заяві. Інформую.
До заяви додаю фото будівлі, за якою зареєстровано ПрАТ ТІС ТОПАС, копія договору поставки, номер ВІП, копія довіреності. Все. Більше ніяких додатків немає. Договір поставки, довіреність, супровідний лист, доручення про проведення слідчих обшукових дій. Протокол огляду місця події. Фотофіксація. Відомості станом на 14.03.17 роздруківка. Також відповідно міститься в матеріалах кримінального провадження відомості державного реєстру чи державного нерухомого майна. Протокол допиту свідка. Скажіть, будь ласка, слідче, а наразі заступник Анатолій Григорович допитувався вам? Бажаючись, не допитувалося. Хоча, як слідчий, я вирішую, чи повинна допитуватися особа під час кримінального провадження, не викликала його, це, якби я вважаю, своє необачність. Тому що дійсно я повинна була викликати і вияснити всі обставини, звідки у останньої особи інформація особиста по податковій звітності, яка відноситься тільки до правоохоронних органів. Так а чому ж ви не провели опитування відповідно заявника потерпілої особи і винесли постанову про закриття кримінального провадження? Ваша честь, не зазначено в кримінально-процесуальному законодавстві обов'язковий допит заявника перед закриттям кримінального провадження. То ви вважаєте, що допит потерпілої особи є не обов'язковим в кримінальному провадженні під час здійснення досудового розслідування? Я вас правильно розумію? Ні, ваша честь. На даний в даній ситуації у нас потерпілої особи немає, у нас є просто представник заявника, яку я вважаю, що повинна була допитати, проте не допитала. Це мій мінус. Я не говорю, що я не повинна була його допитати. Просто це не є підставою незакриття чи прийняття будь-якого рішення по кримінальному провадженню. Зрозуміла ваша позиція? Також матеріал кримінального провадження містить копію паспорта виданого на ім'я Нестерука, договір про надання адвокатських послуг. Це вже право заняття адвокатською діяльністю. Постанова про відкриття виконавчого провадження, копія. Договір оренди приміщень офісу. Пояснення 30 березня 2017 року. ПАТ ТІС ТОПАС Нестерука ЮА. Заява власника керівнику ДПІ в Подільському районі від 11 березня 2017 року. Лист власнику від Національної поліції про результати розгляду скарги. Лист начальнику ДПІ Твердохлібу від Департаменту захисту економіки 15.8.16. Довіреність. Відповідь ГУДФС у місті Києві, Львівському районі ТОВ «Сєвєрфоніка».
24.4.17 року. Так само ви з ДПІ в Одеському районі Твердохліб 15.08.16 від Департаменту захисту економіки. Виїзд начальнику СВФ ДПІ в Одеському районі УДФС Дубовенко від прокуратури номер 7. Від 19.04.17 року. Виїзд прокуратури міста на ім'я керівника Київської місцевої прокуратури номер 7 Прокудіна та начальнику СВФ ОСБ України в місті Києві Київської області Ніжнікову 27.03.17. Постанова про визначення підслідності кримінального провадження 27.03.17. Також в матеріалах витяг кримінального провадження міститься відомості з ЄРД, внесені згідно ухвали Печерського суду, на підставі СБУ ухвали Печерського суду щодо внесення, зобов'язання внесення Служби безпеки відомостей з заявою власника. Повідомлено про початок досудового розслідування. Може, ще якісь заяви є про злочин? А я ще до заяви не дійшов. Листи Служби безпеки від 14.03 на ім'я начальника головного управління статистики міністерства державної фіскальної служби. Постанова про об'єднання матеріалів до судового розслідування, прокуратура номер 7. Також місяця в матеріалах кримінального провадження лист директору тісто власності руку від Державної податкової інспекції в Київському районі УДФС у місті Києві від 26.04.18 відповідь тісто пас 15 травня 2017 року на ім'я слідчого СВ ФРД в Київському районі УДФС у місті Києві його копія договору поставки. Накладні види, в тому числі видаткові накладні довіреність. Квитанції. Виписка по рахунку. Відповідь УДФС. Подільському районі на ім'я ГУДФС у місті Києві 6.17. Також відповідь ГУДФС у місті Києві слідчому Єгуням від 18.07.17 і постанова про закриття кримінального провадження. Скажіть, будь ласка, слідчий, а де ж заява про вчинення кримінального правопорушення, яка була подана до СБУ? Мені прийшли матеріали, які в матеріалах впровадження. Там я поставила на лікочку
заява власника там відсутня. Там наявні матеріали, на підставі яких вони внесли провадження. І які вони відправили мені? Заяви власника до СБУ, на підставі якої було зареєстровано кримінальне провадження, у вас матеріалу кримінального провадження немає. Може, я вас правильно розумію? Якщо матеріалів немає, немає. Зрозумів. Якщо ви перегортали після скліпочки, наклеєчки, в кінці були прошиті і печаттю приліплені матеріали, які прийшли з СБУ. Це все, що прийшло від них. Бачите, якщо ви дозволите, я підійду, вам покажу. Я дослідив це. Дослідив. В даному судовому засіданні. Тут видається номер рабочої кімнати для вирішення скарги власника матеріалу. Заберіть посвідчення. Таке враження, що слідчі покривають це. У мене на 4 число назначена, я записаний на зустріч до виконуючого обов'язки голови фіскальної служби. Ви до мене звертаєтесь? Так. Хто зараз виконуючий обов'язки голови? Ну, ви ж звертаєтесь до мене, ви ж знаєте, до кого звертаєтесь. Ну, доволі ж питання. Я думав, повинні спілкуватися. Дорогий Гараж, я вам... Все, тема закрита. Це ви мені зараз командуєте, чи говорите мені, чи не вчасно? Я з вами спілкувати, я ніж не хочу. Не жаліть вас нічого. А скажіть, це... Так, виходить, цей слідчий не вніс в ЄРДР, да? Ні. Інший? Вона не питала мене, закрила провадження там, де немає половини документів. Ні, ну дивіться, є заява про злочин. 24 часа вноситься в ЄРДР, потім всі слідчі дії. Так, ну, до внесення в ЄРДР не може бути ніяких. І якщо є заява про злочин, вона повинна бути внесена в ЄРДР. А який слідчий не вніс в ЄРДР? Неізвісно. Тут в тому, що вона говорить, що вона отримала документи 12-го і в той же день несла 12-го ЄРДР. А витяг з ЄРДР? А є витяг з ЄРДР? А витяг датований 23-го, 21-го. Тобто це вже не запечене питання було. Потім слідчий говорить, що... Ну, мені таке складається враження, що не вносять в ЄРДР, не відкривають кримінальний. 25-го, так? Так, вона говорила про 12-го. Потім вона говорила, що виходив там адреса Єдинська 8, Єдинська 8, можна послати. А підприємство зареєстровано на Єдинській 16. Mm-hmm. Я, можливо, оговорилась. У мене 18 проваджень і куча адрес виявилася. Помню, що Єдинська. Між Єдинська 8 і Єдинська 16 є дуже велика різниця. Я не спорю, це різні адреси. Ніхто, може, ви не на тій адресі були? У вас три. Столічне шосе 130 Карчувати. Ну, столічне це район Карчувати. У вас помилка в номері кримінального провадження? Я написала ручкою. Помилка в адресі. Я можу записати, перешити матеріали. Помилка в адресі. У вас помилка в даті. Які дати? Ви вказали, коли це записано? 25 січня. Я можу поговорити. Ви сказали 12. Да. Ми в суді. Так, я попутала з закритим числом. 12 числа я ж сказала. Ви сказали, що ви відкрили 15-го. Я пам'ятаю, що я сказала. Я охмарилася. А воно відкрите 25. Мені зараз що зробити? Друга дата. Ви сказали
адрес Ілінська 8, це Ілінська 16. Ви ще третій раз повторіть, я це все пам'ятаю, все зафіксовано, всі це чули. Я вам можу ще раз повторити, що я вам говорю. Ніч зараз ще раз знаєте. Це було, ви це не призначили. Уже вони покривають. Є заява, тут все, 214, 24 часа вносиш. 55-та. Потерпіли є, або за заявою, хто там потерпів. 214 чітко вказує, що не може ніяке бути розслідування до внесення вірусу. Вони це все не внесли, і от вам, відповідно, і таке розслідування. Окрім, там є такі слідчі дії, які можна вчиняти до внесення. А ви подавали клопотання на вчин, але ж ви не знали, що там є. Я подавав, щоб мене знайомили, бо думав, що ж там таке, щоб мене не визивають. Ну ви як заявник по 60-й там можете, маєте право надавати, але ж ви представник. Ну і представник, але ж, ну, хоч би ж визвали на допити, вже не під час допити, я б її все надав. Ці документи, все, я ж чекаю, щоб визвали на допити. До внесення війде. Можна вчиняти таку слідчу дію, як, наприклад, огляд міста події. Mm-hmm. Тому що, наприклад, розставлять сліди, mm-hmm. ночі піде, сліди змиє. Ну, добре. Або й знову розставлять. Скажіть, будь ласка, а чого ви не заінтересовані в розслідуванні цієї справи? Вроді ж і заявник, якісь там документи, щось подає. Не вже, вже тут якби одна співпраця не корисна була. І легше вам би було. Знаєте, якщо я в цьому в чомусь зацікавлена, я роблю все для того, щоб досягнути якийсь результат. Якщо я того не зацікавлена була, ви прийшла пакет документів, чому не позвонити, не прийти, не записатися самому в ініціативу? Кому позвонити? Куди? Ну, звернутися, ви ж письмо можете написати? Я письмово звертався, щоб ви були. А ви попробуйте з стаціонарного телефону з любого дозвонитись податково і сказати, що мені нужен слідчий такий-то. Тим наша більше... чергова частина піднімає трубку, тому що до нас дзвонять чергові відповідальні з ГСУ, вони обов'язково беруть трубку. Могли би приїхати і, не знаю, підійти, якщо ви в чомусь зацікавлені. Це не так важко зробити. Я вибачаюся, ви можете, ну, є матеріали якісь, людина щось хоче подати, хоче співпрацювати. Ви можете заявити клопотання, щоб, ну, ви, в принципі, самі можете скасувати постанову, так? Ні. Тільки прокуратура? І суд. І суд, так? Ну, заявіть клопотання, розберіться, розслідуйте. Заявіть клопотання, щоб скасували вашу постанову. Розумієте, що ви говорите? Я винесла постанову. Я знаю. Я поставила підпис. Я чому ви не визнана в тому, що я правильно зазначила? А чому не сам? І ви будете упереджені, і ви будете свою позицію відстоювати до кінця. Те, що я прийняла об'єктивно. Так. Отак ведуть себе всі слідчі. Чому ви не хотіли мене питати? Вам не цікаво, що я міг донести до вас? Ні, я вас хотіла допитати. Вам хтось не дав, вам погрожували. Якщо ви питаєш вас, ну, ви ж не даєте мені слово сказати, як мені відповісти на питання. Я вас хотіла допитати, я вас хотіла викликати. За браком часу я не змогла це зробити. Я ще раз повторюю, коли говорила в суді, що це мій мінус. У мене дуже великий обсяг було інформації, у мене було куча. Ну, вам, звісно, не цікаво це знати. Так, тому давайте закриємо провадження без допиту. Чи слухайте, я? А давайте без якогось письма. Давайте задаємо статтю 7 Кримінально-процесуального кодексу. Основні принципи, засади кримінального судочинства. Перші два – верховенство права. Вторая – законність. Давайте не будемо цитувати кримінально-процесуальний закон. Я вам відповіла на питання.
забере вам час. Я досліджувала всі обставини об'єктивно без вашого допиту. Як це об'єктивно без вашого допиту? Це називається однобоко. Ви в заяві висвітлили все, що ви хотіли сказати. Ні. А хто вам сказав, що я висвітлив все, що я хотів сказати? Чому ви додатково не досвідчували? Тому що після того я дав необхідну інформацію, необхідну для внесення в ЄРДР. О, все решта я розказав би під час допиту. Ось, яку я папочку для вас приготував. Могу оце ви хочете, щоб я оце все вніс в заяву про допит? Ухвала імені України 1 серпня 2017 року, справа номер 758-1-207-17. Суддя Подільського районного суду міста Києва Савченко ОВ, прес-секретарі Лубіно за участю заявника Власенко, представника СВ афери ТПІ в Подільському районі міста Києва, ГУ ДФС України в місті Києві Єгунян. Розглянувши матеріали скарги про скасування постанови слідчого СВ АФР ТПІ в Подільському районі ГУ ДФС України в місті Києві про закриття кримінального провадження встановив. Заявник звернувся до слідчого судді з вищезазначеною скаргою, мотивуючи її тим, що слідчим СВ АФР ТПІ в Подільському районі ГУ ДФС України в місті Києві здійснювали досудове розслідування кримінального провадження номер 32-01-71-30-7-609-9, внесеного в ЄРДР від 25.01.17 за ознаками кримінального правопорушення, передбачених частиною 1 статті 205, частиною 1 статті 212 КК України. 12.06.17 слідчим СВФР ДПІ в Подільському районі ГУДФС України в місті Києві Єгунян було винесено постанову про закриття кримінального провадження. Заявник вважає постанову слідчого про закриття кримінального провадження незаконною, оскільки досудове розслідування взагалі не проводилося, слідчим не було проведено достатні та необхідні слідчі дії щодо розслідування вчиненого кримінального правопорушення. У судовому засіданні представник заявника підтримав скаргу, викладених у ній підстав, просив постанову слідчого скасувати. Представник СВФ РДБІ в Подільському районі міста Києва, ДФС України міста Київ, судовому засіданні проти задоволення скарги заперечувала, посилаючись на її необґрунтованість та безпідставність, а також те, що з боку органу досудового розслідування було вжито достатніх заходів для проведення слідчих дій. Разом з тим слідчі визнали, що допит представника заявника у кримінальному провадженні не було проведено. Слідчий суддя, заслухавши пояснення особі, які брали участь у справі, вивчивши матеріали скарги, прийшов до висновку про задоволення скарги, виходячи з наступного. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 303 КПК України, на досудовому провадженні можуть бути оскаржені такі рішення дії чи бездіяльність слідчого прокурора, рішення слідчого про закриття кримінального провадження заявником, потерпілим, його представником чи законним представником. Згідно частини 1 статті 304 КПК України, скарги на рішення дії чи бездіяльність, передбачені частиною 1 статті 303 цього кодексу, можуть бути подані особою протягом 10 днів з моменту прийняття рішення вчинення дії або бездіяльності, якщо рішення слідчого чи прокурора оформиться постановою, строк подання скарги починається з дня отримання особою копії. Відповідно до статті 91 КПК України, у кримінальному провадженні підлягають доказуванню. Перше. Подія кримінального правопорушення, час, місце, спосіб та інші обставини вчинення кримінального правопорушення. Друге. Винуватість обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, форма вини, мотив і мета вчинення кримінального правопорушення. Третє. Вид і розмір шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, а також розмір процесуальних витрат. Четверте. Обставини, які впливають на ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, характеризують особу обвинуваченого, обтяжують чи пом'якшують покарання, які виключають кримінальну відповідальність або є підставою для закриття кримінального провадження. П'яте. Обставини, що є підставою для звільнення від кримінальної відповідальності або покарання. Доказування полягає у збиранні, перевірці та оцінці доказів з метою встановлення обставин, що мають значення для кримінального провадження. Зі змісту статті 84-85 КПК України доказами у кримінальному провадженні є фактичні дані, отримані у передбаченому цим кодексом порядку, на підставі яких слідчий, прокурор, слідчий, суддя і суд встановлюють наявність чи відсутність фактів та обставин, що мають значення для кримінального провадження та підлягають доказуванню. Належними є докази, які прямо чи непрямо підтверджують існування чи відсутність обставин, що підлягають доказуванню кримінальному провадженню, та інших обставин, які мають значення для кримінального провадження, а також достовірність чи недостовірність, можливість чи неможливість використання інших доказів. Слідчим суддею встановлено, що у провадженні СВФ ДБ в Подільському районі міста РУ ДФС України місті Києві перебувало кримінальне провадження номер 32-01-71-30-7-609, внесене в ЄРДР 25.01.17 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 205, частиною 1 статті 18 КПК України. Основи слідчого СВФ ДБ в Подільському районі УДФС в місті Києві Єгунян від 12.06.17 кримінальне провадження номер 32-01-7-307-609 від
25 01 17 було закрито на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 КПК України за відсутністю складу кримінального правопорушення. Разом з тим з матеріалів скарги вбачається, що слідчий на момент прийняття спірного процесуального рішення не здійснив заходів щодо збирання доказів шляхом проведення слідчих розшукових дій та невласних слідчих розшукових дій, витребування документів і інших відомостей, необхідних для розслідування кримінального провадження, допиту заявника. Крім того, слідчим не було встановлено обставини, які підлягають доказуванню кримінальному провадженні, подія, час, місце, спосіб та інші обставини вчинення кримінального правопорушення. Враховуючи виклад вищевикладене, приходжу до висновку, що слідчим при винесенні оскарженої постанови не зібрано достатньо доказів, які підтверджували факт відсутності складу кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 205, частиною 1 статті 218 КПК України. Не вчинено необхідних дій для розслідування кримінального провадження. Все це в сукупності дає підстави вважати, що рішення про закриття кримінального провадження є передчасним та необґрунтованим. Керуючи системи 2, 9, 84, 85, 91, 303, 307, 309 КПК України, слідчий суддя ухвалив скаргу Власенка АГ, діючого в інтересах ТОВ «Сія Електроніка» про скасування постанови слідчого СВ ФРДПІ у Подільському районі ГУДФС України в місті Києві Єбунян від 12.06.17 про закриття кримінального провадження номер 32.01.17.1.3.07.6.09 від 25.01.17 задовольнити. Постанову слідчого СВ ФРДПІ у Подільському районі ГУДФС України в місті Києві Єбунян про закриття кримінального провадження номер 32.01.17.1.3.07.6.09 від 25.01.17 скасувати. Ухвала скарги не підлягає, заперечення проти неї може бути подано під час підготовчого провадження в суді. Слідчий суддя Васильченко, судове засідання завершено. Дякую всім, до побачення. А коли ви ж купите? Та зараз отримаємо.